Рік тому були підписані харківські домовленості. Україна отримала знижку в $100 на 1000 кубічних метрів газу. Тоді керівники держави були впевнені, що з Росією можна буде досягти компромісу з будь-якого питання, навіть змінити діючий газовий контракт. Ми сьогодні зробили так, як і обіцяли, очередний шаг, або, можна сказати, відкрили нову страницю в відносинах України і Росії. Сьогодні відносини з Росією схожі на холодну війну. Україні доведеться платити близько $400 за 1000 кубічних метрів імпортного газу. І це з урахуванням харківської знижки. Цього тижня прем'єр-міністр України Микола Азаров не зміг домовитись в Москві про перегляд газового контракту. Ідеальна формула, вона чомусь приводить до того, що, значить, скажімо так, наші сусіди получают газ по цене меньшей, чем мы. Значит, что-то в ней все-таки не идеально, в этой формуле. Цены растут, но растут не по нашей вине. Цена на газ привязана к рыночной мировой цене на нефть и нефтепродукты. В формуле цены заложены цены на нефть и нефтепродукты. И они автоматически с ростом либо с падением этих цен меняют и цену на газ. Позиція Кремля проста. Україна може розраховувати на більш дешевий газ, лише якщо віддасть «Газпрому» контроль над «Нафтогазом» або приєднається до Митного Союзу та продовжить інтеграцію в єдиний економічний простір з Росією. Російські дипломати вже порахували, скільки зекономить українська промисловість, якщо Київ погодиться на Митний Союз. Украина может присоединиться к этому интеграционному объединению и, соответственно, получит возможность получать газ по внутрироссийским ценам. Сегодня для промышленных потребителей около 150 долларов за 1000 кубометров. Где-то около 40 миллиардов кубометров покупает Украина в год. Значит, соответственно, минимум это будет 5-6 миллиардов долларов экономии в год. Проте в центрі Разумкова сподіваються, що у вітчизняних можновладців вже настало прозріння. Адже через участь в Митному Союзі Україна потрапить практично в повну економічну і політичну залежність від Кремля. Тут треба чітко розуміти, що Росії не потрібна взагалі Україна як суб'єкт міжнародного права. Да, не потрібен президент самостоятельний, абсолютно не потрібні олігархи, тому що в них є свої, які готові дуже швидко проглотити цю власність українську. Колишній міністр житлово-комунального господарства вважає, що українське населення має перестати бути заручником газового контракту з Росією. У нас є дешевий газ относительно, це український, 20 мільярдів. І у нас є недешевий, це російський, який, відповідно, буде по 300, 400 або 500. Так от сьогодні населення України повністю проігрує свою вот эту боротьбу за ціну на цей ресурс. Кому проігрують? Хімічній промисловості, металургічній, тим, хто там в НАК «Нефтегазі» бурові установки покупає і прочее. От в цьому основна проблема. За словами експертів, на українському газовому ринку квітне корупція. Основна причина – відсутність систем обліку палива. Наприклад, норма споживання газу в Україні у півтора рази вища, ніж у Польщі. Я думаю, що за 2-3 роки, два максимум, можна всіх потребителів нашого газу, я имею в виду, в первую очередь, облгазы и население, оборудовать системами учета. Убежден, что эти 18 миллиардов оказались бы где-то на уровне 12 миллиардов. Это по аналогии с Польшей. Якщо це дійсно так, то як саме розподіляється газ, який нібито споживає населення? Структури «Нафтогазу України» за контрактом постачають теплокомуненерго 18 мільярдів кубометрів газу. З цього обсягу дві третини палива дійсно йдуть на обігрів наших помешкань. Третина палива може бути продана, наприклад, промисловості, для якої ціна на газ 4 рази вища. При цьому розрахунку за це паливо йдуть в тіньовому режимі. Таким чином, через відсутність системи обліку газу населення сплачує за всі 18 мільярдів кубометрів, хоча насправді споживає лише 12. Якщо зруйнувати хоча б цю частину корупційних схем в енергетиці, то збитки «Нафтогазу» зменшаться. Очевидно, це не вдасться зробити в найближчі роки. Тому сьогодні експерти радять звернутися в Стокгольмський арбітраж з вимогою анулювати газовий контракт з Росією. Соглашення підписувалися в форс-мажорних условиях, фактично под колоссальным давлением и шантажом России в условиях, значит, перекрытия газа не только для Украины, но и для всей Европы.
Поэтому в таких условиях, я думаю, что эти соглашения нельзя считать легитимными. А что касается обращения в судебные инстанции, это суверенное право Украины. Здесь, естественно, у нас не может быть никаких возражений. Это будет воспринято с пониманием, но в то же время мы свои встречные аргументы, естественно, предоставим. Непоступливість російської сторони підштовхує український уряд до ескалації конфлікту. Мета росіян очевидна – дістати можливості вкотре представити Україну як ненадійного транзитера газу в очах європейської громадськості. Це дозволить «Газпрому» не тільки заповнити «Північний потік», але й вмовити країни ЄС підтримати будівництво «Південного потоку». Єгор Гаврилов, Олександр Горнійчук, Володимир Юр'єв, ТВН.